російського газу у квітні сягне 385 доларів з урахуванням знижки у 100 доларів. Про це сьогодні у Києві заявив голова правління НАК «Нафтогаз» Андрій Коболєв. Він також повідомив, що цього тижня поїде до Москви зустрічатися із головою правління «Газпрому» Олексієм Міллером. Що саме обговорюватимуть, не сказав. Натомість повідомив, що запаси України становлять 7 мільярдів 200 мільйонів кубометрів, а цього мало. Також низьким залишається рівень розрахунків теплокомуненерго. За газ цього року сплачено менше третини. Коболєв також повідомив, що Україна буде купувати реверсний газ без ПДВ, а компанії отримуватимуть його з податком на додану вартість. Таким чином «Нафтогаз» зможе заробити гроші. Угоди поставок реверсного газу будуть укладені з компаніями, які запропонують кращу ціну і поки ведуть переговори. Глава «Нафтогазу» також закликав припинити думати про міфічний дешевий український газ. Він заявив, що після підняття тарифів для населення на 50% з 1 травня його вартість все одно буде нижчою, ніж у Ростові у Росії. Яким чином може газ в Україні коштувати дешевше, ніж в Росії? Також прокоментую, розповіді про супердешевий газ власного видобутку є неправдою і є нерозумінням економічних принципів. Ми залучили міжнародних аудиторів для того, щоб вони зробили розрахунки і показали реальні ціни.